У Бережанській виховній колонії жартували про любов. Уже другий рік поспіль у закладі проводять зимовий фестиваль КВК на Кубок рідного міста. Цьогоріч гру на тему «Давайте поговоримо про любов» присвятили Дню Святого Валентина. Команда виховної колонії «Реальні пацани» серйозно віднеслася до підготовки номерів, каже методист Бережанської виховної колонії. Готували серйозно, тому що у нас відповідно школа, ПТУ, в них часу мало, тому що і виробництво у нас працює, і хлопці були зайняті, але вільний час приходили, просили, що їм було потрібно, там чи фонограми, чи таке, ми шукали жарти, так само шукали жарти, все спільно, але вони готувалися. Ми готувалися за допомогою там працівників наших, замдиректора школи допомагали, Кожен працівник, хто що міг, помагав нам, і самі своїми силами теж робили все, щоб вийшло смішно, хорошо. Писали днем, що ночі. Може хтось ночі писав, це там є авторські теж слова частушки, є авторські пісні теж написані, перероблені хлопцями на цю тему, що нам дали. Позмагатися за кубок з командою колонії до закладу завітали три команди з Бережан. Місцеві КВНники не сумнівалися у своїх силах перед участю у грі. Ми вже четвертий рік підряд беремо участь в КВНах, особливо в міському КВНі, кубку КВНі. Тому це в нас не було ніяких інакших думок. Ми зразу вирішили сюди піти. Для керівництва виховного закладу цей захід є своєрідним пошуком талантів для проведення фестивалю художньої творчості неповнолітніх засуджених «Червона калина», каже методист Бережанської колонії Лілія Сікора.